Час, у який ми живемо, особливий з усіх точок зору – духовної, моральної та науково-технічної. Буквально за півтора століття людство у технічному плані змінилося більше, аніж за попередніх 6000 років. Все, що для нас таке звичне та знайоме, було винайдено не так давно. Відкривши силу пари та електрики, за два покоління людство стало долати за день такі відстані, на які раніше треба було б витратити усе життя. З 1800 року по 1950 рік були винайдені пароплав, друкарський верстат, залізниця, телеграф, вулканізація, фотографія, анестезія. Сталося відкриття Луї Пастером мікробів, грамофон, електрична лампочка, паливний двигун, автомобіль, кінозйомка, безпровідний телеграф та телефон, радіо та телебачення. А трохи згодом були виведені на орбіту штучні супутники, і нарешті було здійснено вихід людини в космос. Так промовляє Біблія. Триєдиний Бог – ось відповідь на усі ваші сподівання і потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Свята Божа Трійця. Людська вигадка чи біблійна істина». Сьогодні перша частина даної теми. Програму веде Ігор Корищук. Існує щонайменше дві причини, чому Ніл Армстронг у небі побачив Бога, а Гагарін – ні. По-перше, комуніст Юрій там і не шукав Господа. По-друге, аби побачити Бога, недостатньо фізичних очей, бо невидимого бачать лише очі віри. Коли доводиться чути такі заяви «Я був у небі», пригадується казка про карася, котрий, вистрибнувши зі свого озерця на 10 сантиметрів над водою, почав задихатися і швиденько повернувся на дно. Інші риби запитують, ну, як там, розкажи. О, я там був, але не бачив ніякого господаря ставка. Та й взагалі, там життя немає. Так і людина, не долетівши навіть до найближчої зірки, бо для цього знадобилося б тисячі життів, стверджує, я там Бога не бачив, не відаючи, що його можуть побачити щоденно, лише чисті серцем. Коли людина долала великі відстані у космічному просторі, здавалося, що вона ось-ось піймає Бога за ноги. Але це була ілюзія, пиха того людського серця. Це був результат часткового знання. Що мається на увазі під частковим знанням? Це коли відбувається завантаження розуму знаннями без освіти серця і душі. Що стосується розуму, то по-справжньому освічені люди усвідомлювали свою обмеженість та необізнаність у багатьох питаннях. Вони розуміли, що якщо багато з того, що створене Богом, є загадковим та таємничим, то наскільки більш непізнаним є той, хто це усе створив. У процесі пізнання Бога, його сутності та природи людина натрапляє на важливі запитання. Хто він? Який він? І тут на допомогу приходить сатана, котрий із самого початку намагався втрутитися у процес богопізнання і нав'язати людям дві крайності. Перша – навіщо мені це знати? Яка різниця, хто такий Бог і який він? В чому небезпека такої позиції? Вчення про Бога я міг би уподібнити до решітки чи каркаса, по яким в'ється троянда чи виноград. Виявляється, що від правильного розуміння Бога залежить не лише вічність, але й якість земного життя. Бо яким у вашому уявленні буде Бог, таким буде ваше ставлення
до чоловіка чи дружини, до дітей, до своїх ближніх. Відповідно, ви будете ставитись до церкви і до праці. І також багато теологічних питань пов'язані саме з поглядом на те, хто такий Господь. Теологія у перекладі з давньогрецької «теос» – «бог», «логос» – «слово» – це богословська наука, котра запрошує під час дослідження Святого Письма зосереджувати свою пильну увагу не на історії, не на біографіях героїв віри, не на математиці та вирахуванні дат, а на центральній особистості Біблії – Богові Отцеві, Синові та Святому Духові. Лише тоді наше тлумачення інших моментів Святого Письма буде збалансованим і вірним, якщо ми, наскільки це можливо, збагнемо сутність та характер Бога. Друга крайність у процесі пізнання сутності Бога – це бажання обмеженого людського розуму розкласти Бога по поличках і пояснити його таємничу природу математичним та суто раціональним шляхом. Тобто це людське бажання описати та розписати повністю в деталях його природу. Здавалося би, що тут поганого? На перший погляд нічого, але це оманливий висновок. Дозвольте запитати, чи займалися ви коли-небудь будівництвом? У процесі приготування потрібно завчасно замовити так багато усього. Гравій, пісок, цемент, різні будівельні матеріали і, звичайно, велику цистерну води. І коли водій цієї машини запитає вас, куди зливати воду, ви прийдете з чашечкою для чаю і впевнено скажете «наливай сюди». А може минулого літа ви відправлялися на відпочинок поближче до моря? Я впевнений, що всі ваші дорожні речі помістилися в косметичку. Навіть Христос вживає гумористичну гіперболу, коли промовляє до фарисеїв «ви відсіжуєте комара, а верблюда цілком ковтаєте». Чи спроможна людина у чашечку вмістити цистерну, в косметичку всі дорожні речі і проковтнути цілого верблюда? Чому це неможливо? Бо перше значно менше за друге. Чи не тому ряд біблійних героїв вказують на нашу обмеженість у пізнанні? Наприклад, Йов, чи не найближча до Бога людина, ставить риторичне запитання. Чи ти Божу глибінь дослідиш? Чи знаєш ти аж до кінця Всемогутнього? Вона вища від неба. Що зможеш зробити? І глибша вона за Шеол. Як пізнаєш її? Книга Йова, 11 розділ, 7 та 8 тексти. А може це лише Йов так думає? А що ж стверджує муж по серцю Божому Давид? Прочитаємо разом. «Великий Господь і прославлений вельми, і недослідиме величчя Його». У Новому Заповіті вчений, богослов, апостол Павло повторює цю ж думку. Читаємо 11 розділ послання до римлян. «О глибино багатства, премудрості розуму Божого, які незбагненні його присуди і недосліджені його дороги». Зробимо висновок. Бажання цілком розкласти та описати Бога обмеженою людською логікою є наслідком двох причин. Або необізнаності людини щодо безмежності Бога, або наслідком гордині, що звикла покладатись лише на власний розум, власні судження як останню інстанцію. Та Святе Письмо застерігає від такої позиції. Сам премудрий Соломон говорить дивовижні для нас слова. Послухайте, будь ласка.
надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте Його на всіх дорогах твоїх, і Він випростує твої стежки. Небезпечно покладатися на розум, ніби він і є Богом і останньою інстанцією при прийнятті рішень. У природному світі є також невидимі речі, більшість з яких ми сприймаємо на віру. Наприклад, запитаю, чи знаєте ви, скільки зерняток у яблуці? Ні? То порахуйте. А ось чи можете ви полічити, скільки яблук в одному зернятку? Це таємниця. Чи хто із вас має вдома собачку? Скажіть, вона вас знає? Звичайно, бо махає хвостом, коли ви повертаєтесь додому, а на мене буде гарчати, гавкати та кидатись. Ваша собачка знає, коли ви не в дусі, чи коли на вас сходить недобрий дух. Отже, я роблю висновок, що ваша кнопа знає про вашу природу все, глибини ваших почуттів, розбирається в тонкощах вашої професії і розуміє ваші проблеми і навіть може допомогти. Звичайно, що це не так. Вона лише дещо знає. Малесеньку часточку розуміє, але це неповне розуміння вашої особистості, природи та розумового потенціалу. Дещо подібне і ми знаємо про Бога. То невже, запитає хтось, нам нічого не відомо про Нього? Відомо. Але ми не можемо з тим частковим знанням носитися як з повним. Що ж нам відомо? У язичницьких релігіях людина усе життя проводить у пошуках Бога. У християнстві ж Бог шукає людину та відкриває їй себе настільки, наскільки вважає за потрібне. Наскільки ж? Про це було відкрито апостолові Петрові. Послухайте, будь ласка. Усе те, що потрібне для життя і побожності, подала нам його Божа сила. Тобто, іншими словами кажучи, навіщо першокласникові відкривати формули вищої математики, якщо він ще не збагнув закони додавання і не знає таблиці множення? Бог відкрив рівно стільки, скільки необхідно для того, аби витягнути нас із гріховного болота. А коли опинимося у вічності, то будемо впродовж нескінченних віків пізнавати сутність та характер неосяжного Бога. Та дехто стверджує, я не вірю у те, чого не розумію, а тому його відкидаю. Ви можете про це не здогадуватися, але подібне твердження неправильне. Нам варто бути послідовними до кінця. Що я маю на увазі? Хто із вас не користувався електроенергією? А чи всі ми можемо розписати формули та схеми, за якими вона діє? Більше того, ми на віру сприймаємо світло. Тобто завдяки світлу ми ходимо, пишемо, читаємо і навіть не здогадуємося, що вчені й досі сперечаються про його природу. Одні доводять, що природою світла є хвилі, інші – що кванти, пучки енергії. Ці дві теорії суперечать одна одній і є несумісними. Це й досі для науковців таємниця. Ми не можемо цього пояснити, але усвідомлюємо існування світла і користуємося його перевагами та благословеннями. Бо проблема полягає не в природі світла, а в нашому розумінні його природи. Багато хто з нас летів у літаку. А чи знаєте ви, якими складними приладами він управляється? Не знаєте? А чому ж тоді сіли в літак? Бо повірили. Повірили тому, що прилади справні,
просто прийняли на віру, що пілоти досвідчені настільки, що зможуть посадити літак на злітну смугу. Є мільйони речей, яких ми не знаємо і ніколи їх не зрозуміємо, але сприймаємо вірою. Якщо б ми сказали, що не віримо в усе, що не можемо зрозуміти, то перестали б їсти, пити, дихати, перестали б їздити і літати. Чому ж тоді ми це робимо? Бо прийняли як аксіому. Ми намагаємося зрозуміти досяжне і віримо та усвідомлюємо реальність неосяжного та таємничого. І навіть користуємося ним. Якщо ж існує стільки таємниць навколо у створеного Богом світі, то невже природа самого Творця може бути простою та до кінця зрозумілою? Усвідомивши баланс між вірою та знанням, ми тепер спроможні говорити і про природу Бога. Фактично усі християни чули про догмат Трійці, і більшість вірить у неї. Але далеко не всі можуть пояснити цей богословський термін. Що ж таке Трійця? Богословське визначення є таким. Це три особи одного божества, рівні за природою, силою та властивостями, котрі взаємодіють між собою. Це те, що можна назвати множинною єдністю. Вперше в історичних документах слово «трійця» вживається у Феофіла Антіохійського в 189 році нашої ери, в посланні до Автоліка 2.15. Але класично термін «трійця» почав застосовувати пізніше – Тертуліан. Чимало противників трійці наполягають на тому, що в Біблії такого терміну немає. Це правда. Але й слова «Біблія» також немає у самій Біблії. Навіщо тоді це слово застосовувати? Навіщо ми говоримо про план спасіння, теократію, міленіум та про Люцифера, якщо ці терміни та слова в Біблії не вживаються? Лише тому, що ми не буквоїди. І тому, що ідея цих понять у Святому Письмі є. Хоча саме слово відсутнє. Я завжди кажу, не подобається вам термін «трійця»? Назвіть по-іншому. Але має бути виражена біблійна ідея, що в природі одного божества існує три іпостасі, тобто особи – Отця, Сина та Святого Духа. Одна субстанція в трьох. Це одне що, тобто сутність і природа, в трьох хто – особах, котрі мають свої відмінні ролі та функції у плані спасіння людини. Варто визнати, що свій внесок у розвитку руху антитринітаризму, тобто рух проти ідеї Трійці, зробили і ті, котрі спотворено зображували Трійцю. Чи бачили ви ілюстрацію фантастичної триголової істоти з одним тулубом? Чи вірите ви в такого Бога? Чи знайомі вам ілюстрації, що трійця – це три окремих директори, один з яких залишився в офісі, іншого послали для керування на об'єкт, а потім при поверненні другого, третього посилають для підтримки справи? Такі ілюстрації вийдуть до прийняття ідеї тритеїзму, тобто віри в трьох окремих богів. Можливо, ви чули також, що трійця подібна до води, що буває в рідкому, твердому та газоподібному стані. Вам подобається така ілюстрація? Мені ні. Бо її проблема в тому, що та ж сама вода не може одночасно бути в твердому, рідкому та газоподібному станах. Така ілюстрація веде до модалізму або савеліанства. Це вчення про те, що Бог один і просто являв себе в різних модальностях та проявах. Спочатку як Отець, потім як Син і зрештою як Святий Дух.
Чимало монотеїстичних світових релігій звинувачують християнство в політеїзмі, тобто багатобожності. Та коли глибше пояснюєш вчення Трійці, вони вважають, що ця доктрина занадто складна для розуміння. Дозвольте пояснити і це питання. Хіба істина, що походить з неба, є завжди простою? Чи можете ви пояснити, як це Бог з'явився в тілі? Як це Бог помер на Христі? А поясніть, як вперше на безгрішному небі з'явився гріх? Це усе незбагненні таємниці. Відомий апологет християнства Клайв Льюіс колись висловив правдиву думку. Якщо б християнство, пише він, було вигадкою людей, то вони би придумали щось простіше. Дехто не сприймає ідею Трійці тому, що у язичників є дещо подібні поняття. Справді, в індусів є три головних боги – Брахма, Вішну, Шива. У древніх шумерів – три верховних боги – Ан, Енліль та Енкі і так далі. Якщо іти за такою логікою, то у язичників є і інші розповіді. Наприклад, про потоп, про народження Бога від Діви, про воскресіння Бога, наприклад, Таммуза чи Ваала. Є оповіді про прихід Месії та кінець світу. Але ми ж не відкидаємо подібні біблійні вчення тільки тому, що і язичники їх дотримуються. Навпаки, дослідники вважають, що якщо у багатьох народностей є подібні легенди та міфи, то у їхній основі лежить правдива історія. Отже, Біблія правдиво описує історичні події, а в легендах світу вони вже набувають викривлених описів та тлумачень. Втім, християнство унікальне. Бо з одного боку воно не має нічого спільного з язичницькою тріадою богів, з іншого ж концепція Трійці не має нічого спільного з твердокам'яним самотнім богом. Біблійне божество – це єдність, але не одиничність. Це різні поняття. Гадаю, не лише лінгвісти мене зрозуміють. Єдінство – це не єдинічність. Є й ті, хто стверджує, що за законами логіки ідея Трійці є ірраціональною. Це невірне уявлення. Ідея про Трійцю справді виходить за межі досяжного, але не є суперечливою для розуму. Тому що один із законів логіки про принцип несуперечності вказує, що не може одне і те ж бути правдивим і хибним одночасно у тому ж смислі. Це фундаментальний принцип будь-якого раціонального мислення. Доктрина Трійці його не порушує. Бо вона не стверджує, що Бог є три особи і одна особа одночасно, але три особи однієї сутності. Не говорить цей догмат і про те, що три природи знаходяться в одній і три сутності в одній, а стверджує про три іпостасі особи в одній єдиній, неділимій цілісній сутності. Між сутністю природою і особою іпостасю є різниця. Тому Бог є єдиним і множинним, але не в одному і тому ж смислі. Він єдиний в природі та суті, а множинний у своїх особах, тобто іпостасях. Чи не про це пише богонатхненний апостол, коли у посланні до євреїв зауважує: «Він, будучи сяйвом слави та образом його сутності, утримуючи все словом своєї сили, вчинивши собою очищення наших гріхів, сівши праворуч величності на висотах». В грецькому оригіналі характер тес
хіпостасеос, відбиток сутності його. Зробимо висновки та візьмемо для себе духовні уроки. Незважаючи на шалений науково-технічний прогрес, у світі є безліч нерозгаданих таємниць. Якщо існують таємниці у світі природи, то наскільки незбагненнішим та таємничішим є автор природи? Щирий християнин уникатиме пасток сатани, котрі запрошують або ігнорувати питання, пов'язані з Божою сутністю та природою, або піддаватися спокус обмеженим людським розумом детально і математично розписати його істоту та єство. Отже, ми з'ясовуємо, що нам відкрито через слово, а незрозуміле приймаємо на віру. Завершити нашу зустріч хотілося би висловом апологета церкви Августина. Він пише: «Слава Богові за те, що про що недостатньо сказано, воно може усе-таки бути прийняте вірою». Дорогий наш Господи, ми бажаємо пізнати Твою сутність настільки, наскільки Ти побажав відкрити це у Слові Твоєму. Ми не хочемо надиматися розумом, а смиренно чекаємо Твого відкриття через Біблію. Веди нас у цьому дослідженні, бо просимо про це в ім'я Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Визначає перебіг історії. Вона руйнує імперії. Вона змінює життя мільйонів людей. Вивчай Біблію разом з нами. У майбутньому ми, розглядаючи догмат Трійці, будемо намагатися зрозуміти кілька важливих питань. Наприклад, чи існують в Біблії текстуальні докази на користь триєдиного Бога? Чи допускає Святе Письмо, через яке ми й пізнаємо Бога, твердження, що в єдиному божестві існує більше, ніж одна особа? Ми розглянемо біблійні терміни, що доводять ідею триєдиного Бога, і побачимо перевагу та небезпеку ілюстрацій щодо Трійці. І зрештою, дізнаємося про ще один шлях доказу Трійці. Благословень вам Божих, усього найкращого!